бачу нашу вручку. Змагання присвячені пам'яті Вадима Майбурського, героя Великої Вітчизняної війни та жителя Хмельницького, розповідає організатор турніру Валентин Божко. Це змагання в нас кожен рік вони проводяться пам'яті Майбурського до Дня Великої Вітчизняної війни і воїнів АТО. Майбурський – це герой Великої Вітчизняної війни. Змагання триватимуть 2 дні, каже Валентин Божко. Сьогодні в нас проходить змагання серед вікової групи 2007-2008 рік. Завтра в нас буде 4 числа проводитись вікова група 2005-2006 рік. На відкритий турнір завітав Олександр Мандзюк, колишній гравець київського футбольного клубу «Оболонь». Футболіст каже, щоб досягти успіху, потрібно старанно працювати. Талант – це добре, да? Але якщо діти не мають характеру, не мають бажання, не мають мети, да, перед собою не ставлять, дуже важко їм чогось досягати, так в житті і в футболі. Гравець футбольної команди «Іскра» грає у футбол 3 роки. Каже, планує досягти успіхів у цьому виді спорту. Я просто одного разу дивився футбол з татом, і тато мені розказав, скільки футболісти заробляють грошей, і я почав займатися футболом. У кожній команді 15 чоловік, розповідає Валентин Божко. 15 чоловік в кожній команді. Всі грають. Всі. Ми випускаємо всіх. У нас же не тільки інтерес в тому, щоб там десь перший, другий, третій місце. Нас інтересно було, щоб всі діти були задіяні. І вони отримали задоволення від цього турніру. Андрій Гуманий, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.